пары будет прыгать. А, молодец. Команда дается вперед, и собака через кольцо прыгает. Сейчас вместе поднимем. Команда вперед. Опа, есть. И там все-таки мяч интересно. Очень здорово. Поклон сделала. Аплодисменты, подержали меня. Це вівчарка Ліса, за породою бельгійка, за пропискою львів'янка. Дворічна собака участь у виставках бере вперше. Займаємось кожен день, кожну прогулянку, коли є час. Спочатку сидіти, потім зайка на двох лапах, потім за м'яч стає і так потрохи-потрохи і вчиться. Навчаємось за корм або за гру, працює. М'ячики любить дуже. Загалом це дуже рухлива і енергійна порода собак, що легко піддається дресируванню. Беззастережне виконання команд господаря – один із найголовніших критеріїв оцінювання чотирилапих на виставках. Сидіти, лежати і дати лапу – ці тварини вміють, здається, з народження. Та насправді власникам треба чимало займатися і своїми улюбленцями. Кажи, ко мені. Рядом. Рядом. Сидіти. Хорошо. Голос. Умниця. Ми ходимо разом вже 2 місяці, ні, певно, що навіть 3 місяці в школу, в виховання. Коргі – порода зовсім не агресивна, це компаньйон, а ще улюблена собака британської королеви Єлизавети ІІ. Власниця коржика каже, як тільки побачили чотирилапого, зрозуміли – це любов. Побачили на телебаченні сюжет, що дуже лагідний, добрий пес, сподобався, потім вже побачили вживу і вирішили, що така собачка обов'язково має бути в нас в сім'ї. Вживу побачили і поспілкувалися таки з цим псом, ну, цієї породи, то я побачила дуже схожість характеру мого чоловіка. Взагалі кажуть, що домашні улюбленці схожі на своїх господарів. Втім, характер у кожного із чотирилапих свій і часом не залежить від особливостей породи. Так датський дог від природи охоронець, а гав іще й грайлива і капризна пані. Гав, сидіть. Гав. На, дівушка. Гав, сидіть. Хорошо. Хорошо, сидіть. Сидіть. Хорошо, место. Нет. Гафа. Она уперлась. Нет, а я вам скажу, ее просто все балуют. И она привыкла, что на публике я ее не буду наказывать, поэтому можно делать то, что ей хочется. Повне ім'я цієї впертої красуні – Агафія Гранта Марісто. Та відкликається вона просто на гав. Це одна із найбільших порід собак, але поворотка і граційна. Вже 40 років займається саме цією породою пані Віра. Вона сама визначає фактор угрози. Вона може бути абсолютно спокійна, урівновішена. Їй абсолютно не страшно і великі ворги или еще кто-нибудь такой, который это самое. Ну, в общем-то, собака такая, которая требует к себе внимания, но отдает сполна всю свою любовь, привязанность и все остальное. Це дорога собака, за неї можуть попросити 1500 євро. І хоч домашні улюбленці безцінні, та вартість різних порід чотирилапих може суттєво відрізнятися, а часом вражати. Тим, кому здається, що 1500 за пса межа присвячується. Величезні тибетські мастифи на 5-му місці, за ціною лише 2000 доларів. На 4-му – самоїди. Вони коштують близько 8 тисяч. Мала лев'яча собака обійдеться у 10 тисяч. Срібло у кавалер Кінг Чарльза Спаніеля, цуценя якого може коштувати аж 14 тисяч доларів. І аж до 20 тисяч доларів можуть запросити за вже навчену тренувану німецьку вівчарку. Пані Тетяна, організаторка та головний суддя виставки, теж має таку улюбленця – німецьку вівчарку. Та до участі у виставці не допускає, аби не було конфлікту інтересів. Натомість усім породам тут зелене світло. Не так часто навіть на цих виставках можна бачити, як там кадебо є, німецькі доги є, вон красавиці бультер'єри є. Ну, даже так посмотреть, он доберман классный. У нас сегодня выставляются наши члены клуба, гранд-чемпион, китайская хохлатая голая и дважды чемпион Украины, китайская пуховка. А ще блакитний підбуль, боксер, алабай, загалом більше як 20 різновидів чотирилапих друзів людини. Для організаторів проводити виставки не в новинку, та статус міжнародного рівня додає хвилювань. А ще величезна кількість номінацій, починаючи із цуценят. Юніори, вони вже мають титули, тобто юніорські кандидати в чемпіони України.
Они тоже пройдут конкурс, и тоже будет определено, кто первое, второе, третье место лучших юниоров выставки. Ну і окремо такий у нас є кубочок, як «Лучша собака клубу». Оцінивши усі вміння і таланти, конкурсна комісія віддала нагороду найкращого собаки виставки, як Кубку Поділля, так і Хмельниччини, бультер'єру зі Львова. Наталка Бахамент, Роман Судаков, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».